Всім привіт! Сьогодні в нас зустріч з такою комахою, як мурашиний лев. Це бабкоподібна комаха, яка їсть попелиць, червців та інших дрібних шкідників, веде нічний образ життя. А ось основна їжа її личинок, які живуть у землі і риють такі воронки. Це вже в них основна їжа – це мурахи. Ми такі воронки знайшли, але не змогли знайти саму личинку. Тому ми в жодній воронці. Тому ми наступного разу покажемо. А на кого схожий цей мурашиний лев? На бабку. Мені здається, що він так схожий на бабку. І хто не дуже обізнаний, то може сплутати якраз з бабкою цю камаху, але вона трішечки відрізняється, так? Більш товсті та короткі вуса, більш товсті, але довгі вуса, кругла голова, очі більш такі, ніжні, як... менше жорсткі крила. Да, крила такі м'якенькі. А тулуб схожий на тулуб бабки. Тулуб бабки, і так. І вони живуть більше в саваннах та пустелях, ніж на водоймах. А мурашиний лев у нас живе де? На всіх континентах, окрім Антарктиди. А якщо його посадити на руку, він злетить, втече, щоб ми його могли більш показати. Ой, не видно його. В тебе на ручці хай буде. Спробуємо показати цього мурашиного лева. Такий він цікавий, так? Так. Ну і гарнюча яка камаха. Це все, лев? Так. До побачення, до нових зустрічей. Пока.